вони хотіли встроїти це в свій конкурс існуючий. СТБ краще схопило ідею і зрозуміло, що так, це не прибуток на цей рік, може навіть не прибуток на другий рік, десь на третьому. Ми б хотіли разом, знов-таки, наше суспільне завдання в Швеції, цей конкурс, відбір, він крутіший, ніж за саме Євробачення. То це я і доводив Вові Бородянському, що це класна комерційна історія. А поруч з комерцією ти піднімаєш ще і продюсерський, наприклад, шар в країні. Да? Ти робиш нову музичну, я не знаю, сферу цілком. Бо ну скільки можна там Поплавський, Степан Гіга, ну скільки можна